7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Бойовики на Донбасі минулої доби двічі порушили режим припинення вогню. За повідомленням штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину минулося без втрат серед українських захисників. Найманці гатили з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Зокрема, під ворожі атаки потрапили українські позиції поблизу села Гнутове та міста Красногорівка. Під обстріл бойовиків потрапили і житлові будинки Верхньоторецького, що на Донеччині. Про це повідомляють спостерігачі спільного центру із контролю та координації з питань припинення вогню. За їхніми даними, з боку Пантелеймонівки російські військові били по місту із протитанкового гранатомета. Внаслідок ворожого обстрілу один будинок згорів від вибухів гранат, ще в одному пошкоджено дах. Ніхто з мирних жителів не постраждав. 260 мільйонів гривень – саме стільки становлять збитки від захоплення Росією українських військових суден у Керченській протоці торік у листопаді. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Він також опублікував поіменний список із 15 російських військових, яких українська сторона вважає причетними до захоплення кораблів і 24 моряків. Матіос додав, матеріали розслідування СБУ та військової прокуратури стали основою українського позову до Міжнародного трибуналу ООН, який цієї суботи зобов'язав РФ повернути судна та негайно відпустити військовополонених. День Героїв України відзначили напередодні у Львові. Тисячі містян пройшли головними вулицями, щоб вшанувати пам'ять усіх українців, які пожертвували власним життям у боротьбі за незалежність України. Очолити ходу ветерани очолили ветерани УПА разом із учасниками АТО та родичами Героїв Небесної Сотні. Ішли від пам'ятника Степанові Бандері до пам'ятника Тарасу Шевченку. Також учасники заходу поклали квіти до пам'ятника головному командирові УПА генерал-хорунжому Роману Шухевичу. Звідти ж стартував щорічний пробіг студентів. Отак, ми спортсмени всі. Я вважаю, що саме таким чином можна шанувати пам'ять героїв нашої України. Пам'ятай жителів українська земля. Це день пам'яті за теперішніми новочесними героями. Для нас це день, коли ми вже 5 років тому відчули відчутні втрати за нашими побратимами. На новому пішохідному мосту у Києві пошкоджено захисну склоплівку. Основа, гартоване скло, не постраждало. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко на своїй сторінці в Фейсбуці. І додав, зіпсовані елементи замінять протягом доби. Щодо причин пошкодження, то, за словами мера, це міг бути акт вандалізму. Він припустив, що міст обстріляли знизу, внаслідок чого скло і тріснуло. Міський голова також звернувся до правоохоронних органів, щоб ті з'ясували причини інциденту. Наразі для громадян перекрили усі ділянки зі склопакетами. Відпочити біля води можна, не виїжджаючи зі столиці невдовзі. У Києві розпочнеться купальний сезон. На яких пляжах чистий пісок і прозора вода, дізнавалася Лариса Зубенко. Цього року комунальне підприємство Плесо готує для киян 14 пляжів та 18 зон відпочинку біля води. Головні умови – це чиста вода та пісок та наявна якісна пляжна інфраструктура. Хоча цього року купальний сезон офіційно ще не розпочався, тут, у Пуща-Водиці, чимало охочих зануритися. Тетяна з донькою приїздять на цей пляж за кожної нагоди. Поки не купаються, лише снідають на природі. Тут завжди прибрано, гарні краєвиди та зручні роздягальні, розповідає жінка. Дитячий майданчик є, де є можливість дітям гуляти, роздягальні, вода питна, тут дуже багато джерел, дуже корисна вода тут. Дістатися Пущі-Водиці можна комунальним транспортом, на трамваї або автобусом. Кілька років тому пляж отримав блакитний прапор – екологічний сертифікат, що видає незалежне міжнародне журі. Та якщо вам більше до душі їздити на метро, біля станції Гідропарк відкритий пляж Венеція. Тут також наповно йде підготовка до літнього сезону. Відновлюємо лави, фарбуємо реманент, хлоруємо водопроводні мережі, санітарно-оздоровчі заходи, дератизаційні, там противоклещові різноманітні заходи. Є у нас багатий перелік підготовки, ми всі ці заходи виконуємо і потім приймається рішення щодо відповідності відкриття у функціонування пляжу. Венецію відкриють лише тоді, коли середньодобова температура води перевищить 17 градусів. Тут також є все для відпочинку – тапчани, перевдягальні, смітники, аптечний пункт і, головне, лайфгарди, інакше кажучи, рятувальники.
Помимо кругов, конечно же, есть еще Линь, есть конец Александрова, чтобы можно было спасти, там, помочь или еще чего-то. Также есть байдарки, чтобы можно быстрее было доплыть, либо серф. Хлопців тренують щодня, працюють лайфгарди позмінно, вміють надати першу допомогу у воді та на суші. На пляжі Венеція працюють 4 рятувальники на кожні 100 метрів. Оголошений конкурс, ми беремо всіх бажаючих. Також за допомогою вас ЗМІ звертаємося. Всі можете звернутися на сайт КП Плеса або LS Club, це пляжний патруль. І записатися в ряди лайфгардів, пройти відповідне тренування та вступити в ряди лайфгардів. Перед тим, як офіційно відкрити місце відпочинку, спеціалісти міського лабораторного центру візьмуть аналіз піску, ґрунту, поверхневих вод та води у фонтанах. Триватиме сезон купання до серпня, поки у воді не почнуть розмножуватися водорості. Лариса Зубенко та Богдан Савруцький, телеканал Інтер. У Литві на виборах президента перемагає Гітанас Науседа. За результатами підрахунку більшості бюлетенів, у другому турі економіст та екс-радник голови Литовського банку набирає майже 70% голосів, а його суперниця, екс-міністерка фінансів Інгріда Шимоніте, понад 28%. У першому турі кандидатів розділяв менше ніж 1%. Під час своєї виборчої кампанії Науседа наголошував, що не має наміру зустрічатися з Путіним, допоки Росія не виведе свої війська з анексованого Криму. Кандидат не раз підкреслював свою проєвропейську позицію і прихильність до НАТО. Активність у другому турі становила трохи більше як 50%. У прес-центрі Європарламенту оголосили остаточні результати виборів після закриття усіх дільниць. Найбільші партійні сім'ї в Європарламенті – Європейська народна партія та Прогресивний альянс соціалістів-демократів – уперше втрачають більшість. Ці дві фракції, хоча досі й очолюють рейтинг, нині задля збереження контролю над парламентом, який вони мали протягом десятиліть, шукатимуть партнерів з-поміж інших. Третє місце за кількістю мандатів в альянсу лібералів-демократів, четверте у зелених. Як і за які ідеї напередодні голосували європейці? Відстежувала Олена Абрамович. Президент Франції Еммануель Макрон, австрійський канцлер Себастьян Курц, очільник Євроради Дональд Туск і низка інших європейських лідерів на дільниці прийшли вранці, щоб показати хороший приклад співгромадянам. Адже обирати депутатів у Європарламент європейці йдуть дедалі менш охоче. На останніх виборах активність була лише 42%. Дуже важлива мобілізація, свідомість громадян для вирішення майбутнього, горизонтів достатку та прогресу автономних регіонів, міст і нашого континенту. Європа поставила на карту дуже багато на цих виборах. Вибори справді визначальні. Цього разу Брюссель навіть скоротив кількість прогнозів щодо розстановки політичних сил. Бо ще не всі визначилися, з ким створювати коаліцію. Угорський прем'єр Віктор Орбан, наприклад, сумнівається, що приєднається до головної політсили – Європейської народної партії. Це перші вибори після міграційної кризи 2015-го. У багатьох країнах Європи люди не мали жодних шансів висловити з цього приводу власну думку, яка буде важливою у найближчі роки та навіть десятиріччя. Орбан подумає об'єднатися з націоналістичними силами Італії та Франції, щоб домогтися перегляду міграційного законодавства Євросоюзу. Італійці особливо очікують чіткості в цьому питанні. Це більше, ніж просто європейські вибори. Це голосування проти влади та політики, яку вона провадить. На політичний маніфест проти чинної влади перетворили європейські вибори і французькі жовтожилетники. Напередодні закликали в жодному разі не голосувати ні за партію президента Макрона, ні за його головну конкурентку Ле Пен. Що треба робити? Не голосувати ні за першого, ні за другого у списку. Можна за останнього, та хоч за тварин, але ні за кого з тих. Бо ми так само проти крайніх правих. Вони наводять жах. Маніфестували перед виборами і в Бельгії. У Брюсселі організували масштабний марш проти кліматичних змін. До столиці ЄС з'їхалися студенти із сусідніх країн. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У США торнадо зрівняв із землею готелі, розгромив трейлерний парк. Загинуло щонайменше двоє людей, кількадесят постраждали. Стихія пронеслася над містом Ель-Рено, що в Оклагомі. Негода вже тиждень вирує в центрі Сполучених Штатів. Вона спричинила значні руйнування та підтоплення. Нищівні бурі та смерчі забрали життя понад десятка американців. Американські індіанці з'їхалися до Масачусетса на щорічний фестиваль. Дійство відкриває літній сезон та присвячене звичаям і традиціям корінних народів США. Представники різних племен танцюють, співають, виконують свої обряди, обговорюють спільні проблеми та здобутки. Захід проводять уже в 29-й, і щоразу він збирає тисячі учасників.
Це добре, щоб підтримувати нашу культуру, щоб наші діти знали, хто вони і звідки родом, аби вони могли продовжувати її в наступних 7 поколіннях, щоб наші звичаї не зникли. В Індії з 20-метрової ями врятували бабусю. 85-річна жінка пішла по траву для худоби і скотилася у прірву з водою. Це побачили її односельці. Люди негайно спустили вниз бамбуковий підйомник, що стояв на березі, і витягли стареньку. Бабця, що пережила смертельну небезпеку, відбулася лише переляк. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.